Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимося новинку від автоісторії КСП 66. Це клініка стоматологічна пересувна на базі ГАЗ-66. Цю модельку дав мені мій колега для огляду. Вона мені дуже сподобалась, гарна моделька. Ось в такій коробочці автоісторії. Давайте ми її розпакуємо. Зараз подивимось. Ось в такому глістері. Виймемо з блістера. Так. Такий колір хаки. Вони вже були в інших виробників, інші кольори. Ось. Це зелений, дуже гарний колір такий. Скажу відразу, моделька дуже гарно деталізована. Багато окремих деталей. І в неї підіймається кабіна. Ось така дуже гарна, цікава моделька. Так, в неї фари, габарити, повороти, все окремі детальки. І вогні автопоїзда, всі, які є начіпні елементи, це все окремі детальки. Дуже гарно зроблені, акуратно. Радіаторна решітка прорізи має. Тут бампер, на бампер імітація лебідки є. Гаки. Буксирувальні. Дуже гарно зроблені. Ручечки на дверях. Тут ручка на кабіні. Все окремі детальки. Дуже гарно зроблені колісні диски. Гарна гума на колесах. Ось. Дуже гарно. Тут кунг. Сама клініка. Всі вікна закриті білими такими шторками. Дуже гарно зроблені. Ззаду запасне колесо, драбинка така. Ось. Стопи також окремі детальки. Дуже гарно зроблені. Розділені сектора повороту і сектор стопу, габариту, все розділено. Ззаду на дверях ручка також окрема деталька. Ось. Тут збоку такі відкидні перила є. Як коли заходиш, то вони сюди відкидаються вперед. Це також окрема деталька. Як і ручка на дверцятах. Ось, досить гарно зроблене все. Давайте попробуємо кабіну відкрити. Ось вона так відкривається. Підіймається. Тут видно імітацію двигуна. Досить гарно все видно. Він, правда, все чорного кольору. Але все ж таки досить гарно все видно. І з цього боку подивитися. Ось видно двигун. Тут так кабіна фіксується. Вона там має такий фіксатор. Клацнула і все. Салон в машинки чорний в кабіні. Вікна обведені чорним, що імітує ущільнення. Салон весь чорний. Давайте знизу глянемо. Низ гарно пророблений, всі детальки є. Але, правда, все тільки чорним кольором. Тут на кунзі є напис КСП 66, масштаб 1 до 40
старьох Маркун Тойс Made in China. Знизу бачимо заднє міст, кардани, глушник, два баки. Роздатна коробка, картер двигуна. Це досить гарно видно. Відбітку тут знизу видно. Ось, гарна машинка. Мені сподобалась така деталізована досить. Тут спереду на кабіні лючки якісь тут видно. Вони також окремо зроблені. Ось. Дзеркала гарні, наклеєна тут фольга з цього боку на дзеркалі. Ось. Досить гарно зроблена машинка. Давайте її ближче глянемо. Сьогодні в нас на огляді була моделька машини КСП. Це клініка стоматологічна пересувна на базі ГАЗ-66 від автоісторії. Дякую за увагу, до зустрічі.